Від початку епідемії коронавірусу 700 тисяч українців втратили роботу, а це означає, що дехто не може купити найнеобхідніше – харчів. Волонтери громадської організації створили сайт, де розмістили посилання, за якими може звернутись у випадках, якщо ви можете звернутись у випадках, якщо ви потребуєте допомоги, якщо вам необхідні продукти або якщо ви хочете стати волонтером. Загалом до справи долучилися майже 4 тисячі волонтерів, із них 860 в столиці. На волонтерському конвеєрі кожен відповідає за свій процес. Коробки кладуть цукор, макарони, рис, гречку, олію, тушковане м'ясо, консерви, згущене молоко, борошно, печиво та навіть упаковку парацетамолу. Собираются для людей, которые оставляли заявки на сайте v2020.org.ua на помощь. Это тем людям, которые не могут сами себе позволить купить продукты. Сейчас на данный момент упаковывается 3000 наборов, заказаны еще наборы. И в течение там, ну, то есть после этого мы отправляем это новой почтой. На сайті вже тисячі запитів. Люди з усіх куточків України залишають списки необхідних їм продуктів та ліків. І при цьому вказують, що не мають грошей або навпаки просто не хочуть залишати домівку та розраховуються при отриманні.